«Прогресу». Представьтесь, будь ласка. Німчук Юрій, капітан команди «Прогресу». Будь ласка, ваша команда з Вінниці? Так, ми 5 років назад формували наш колектив і граємо в Вінниці поки що. А з ким, будь ласка, з кого складається команда? Команда з звичайних аматорів футзалу. Є декілька гравців, які займалися футболом, інші просто тренуємось разом, граємо. Скажіть, будь ласка, це ваш перший трофей за історію, чи вам вже вдалося вигравати змагання? Такого рівня перший трофей, але, звісно, ми брали в невеликих змаганнях, турнірах, теж добували перші місця, але такого рівня це перший трофей. Скажіть, будь ласка, наскільки складним виявився фінал і чи розраховували власне на перемогу? Ну, звісно, хто не розраховує на перемогу. Ми розраховували на перемогу, але фінал видався надзвичайно важким. Я, в принципі, не підозрював, що команда журналістів, вони зібралися і показали доволі гарний футбол. Скажіть, будь ласка, які, можливо, плани на майбутнє? На майбутнє зараз плануємо пройти відбірковий тур в Християнську футбольну лігу Вінниці. І на наступний сезон хочемо заявитися в другу лігу по футзалу міста Вінниці. Добре, дякую ще раз. Німчик Юрій. Добре, дякую.